У Дніпрі 15-річна студентка впала в глибокий підвал і дивом вижила. Ба більше, відбулася лише синцями та подряпинами. Надзвичайна подія із щасливим фіналом сталася на території недобудови поблизу стадіону «Дніпро-Арена». Неповнолітня розповідає, ввечері дорогою до гуртожитку звернула увагу на будівельний майданчик і вирішила разом із подругою його обстежити. Зробила кілька кроків у темряві, потрапила в пастку і впала у провалля. Є ушиб правої верхньої кінечності, області спини, ну і наслідки стресової ситуації. Після окончання обслідування дівчинка буде підлежати каким-то сеансам реабілітації з нашим дитячим психологом.